Всім привіт! Моє ім'я Вікторія, і я надзвичайно рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні розпочинаю знімати своє нове відео. Буде така моя улюблена збірна солянка. Буду показувати вам, що відбувається в моєму вишивальному житті. Зараз вишиваю я насправді не так багато, більше проводжу часу в саду з квітками. У мене вже просто закінчилась земля, місце, де можна щось висаджувати. У мене там вже вони один на одному, я понарасаджувала, але я не можу зупинитися. Я коли потрапляю в місце, де продаються квіти, я не можу себе зупинити. Нещодавно зараз покажу вам, скільки я купила пакетиків квіток чорнобривців. Накупила, взяла всі, які бачила, всі, які мені сподобалися, я вирішила, що вони мені всі дуже-дуже потрібні, без них я просто не можу піти з того магазину, як бачите, і ви собі уявляєте, якщо я чорнобривців скільки нагребла, що там з іншими квітами, це просто вже якась хвороба. Я не можу зупинитися, я купую і жоржин накупила, і гладіолусів. У мене, мабуть, гладіолусів, якщо в мене все там зійде, якщо все виросте, ну, штук 50-60, мабуть, точно буде. От. І інші квіти якісь там, ну, просто я нагребла все, що я бачила. І не тільки в магазині беруть, я й замовляю з інтернет-магазинів. У мене просто, я не знаю, я не можу зупинитися. Мене це реально зараз зупиняє те, що в мене закінчилось місце, де це все можна висаджувати. Все. Більше ніяких причин зупинитися в мене немає. Тому зараз я дуже багато проводжу часу в саду, або висаджую щось, або розсаджую, або борюся з бур'яном, який росте не по дням, а по годинам просто. От би квіти так росли, як бур'ян, правда? От, і то поливаю, то ще щось. Ну, тобто в саду роботи багато, то якісь кущі підстригаю. Ну, тобто роботи хватає. І на вишивку, як раніше, часу, звичайно, менше, але все-таки щось я вишиваю. І ось покажу вам мій фініш нещодавний. Ви бачили перед цим відео про моїх три нових старти. І ось один з них я вже завершила. Я думаю, ви вже здогадались, ті, хто дивився минуле відео, що завершила я набір від компанії Millhill. Зараз я знайду, де в мене там був організований весь цей процес, щоб показати вам обкладинку. І потім, що в мене вийшло. Ось в такому органайзері був в мене весь процес організований. Бісерочок досі я не розібрала, як бачите. І вишивався в мене ось такий дизайн. Так, це в мене тут схема. Залишились ниточки. Потім організую їх до своїх запасів. Тепер є повна паліта, тепер можна спокійно брати і повністю намотувати ниточки на всі бабінки. І як бачите, бісер також залишився, тому по залишкам матеріалу в мене ніяких претензій немає, окрім знову страшних гудзиків, але то вже, знаєте, я вже звикла, що мені не щастить з гудзиками, і завжди мені в наборах попадаються якісь надто вони неохайні, і ну, є такі наборчики, які в мене ще не вишиті, там ну, досить такі гарні гудзики, але з тих, що я вишивала, завжди або якісь браковані в плані, тому що там або краска відкололася, або просто вони якісь косі криві, або розмальовані дуже негарно. А добре, досить жалітися, давайте буду показувати, що в мене там вийшло. Так, я вишивала цей дизайн в пару до ось цієї роботи, я вам вже показувала ось так. Такий в мене був весняний віночок, ось такий кролик, зайчик, також він зовсім не такий, як на обкладинці був, і це сердечко, яке розмальовувала трирічна дитина, але, як ми домовлялися, більше про це не говоримо. І в мене залишилась тканина з цієї сторони, і я вирішила вишити цей дизайн на тій же тканині, але шматочок був невеликий, тому що, як бачите, я розмістила не дуже гарно, і тут, як бачите, дуже великий відступ. Якби я розмістила трішки нижче, то в мене піта робота помістилась би так же само в такому ж самому положенні на тому кусочку.
Але ось ця робота в мене розмістилася на тканині трішки по-інакшому, бо потрібно було зап'ялити якось шматок тканини в раму, і ну, я ось тут заправляла, і маленькі відступи в мене, тут в мене зверху і знизу невеликі відступи, тут по бокам вийшли. Я ще не знаю, як хочу оформляти ці роботи, або в подушечки, або в рами, не знаю, що буду над цим думати. Але ось такі дві красуні в мене вишиті, дві такі гарні роботи. Знаєте, зараз стою дивлюся і зрозуміла, що мені дуже не подобається, коли роботи вишиті, знаєте, на якихось таких огризках, клаптках тканини. Мені подобається, коли нормальний припуск і робота виглядає якось достойно. Звичайно, для оформлення там великі припуски не потрібні, але ось так от, як дивишся на роботу, то, звичайно, вони краще виглядають на повноцінному шматку тканини. Але вже вийшло, як вийшло. Ось така краса. Покажу вам поближче. Бачите, мої гудзики страшненькі. Цей гудзичок, він трішки чомусь не поміщається. І так його сунула сюди, в цю сторону. Але, як бачите, він якийсь завеликий. Не знаю, чому так. Тканина в мене 28-му каунту, яка відповідає 14-му каунту перфорованого паперу, але все одно якось замало. На обкладинці подивимось, як там воно. Бачите, на обкладинці він якось більше на цей домик заїжджає, на цей будиночок. Як бачите, в мене ще є невеликі відмінності в моїй роботі, ніж та, що на обкладинці. А саме ось в цих лініях. Тут, як бачите, вони повністю вишиваються бісером. Я вже вийшла через один хрестик, одна бісеринка, тому що тут, я не знаю, так воно все гарненько лежить. В мене, коли я почала вишивати, я розпочала ось тут вишивати, воно так криво лягало, воно зовсім негарно виглядало. Я вирішила вишити ось таким чином, тому що ну, я не люблю, коли щось косе криве, мені досить ось цього, я не знаю, як це назвати, кошмара, тому що ну, я не можу на це дивитися, мені дуже якось воно не подобається, але по-іншому якось ну, неможливо вишити бісер завеликий, навіть для 28-го каунту. Може, потрібно було 27-й брати, але я дуже сумніваюся, що 27-й каунт чимось б там допоміг в цій ситуації. А також я додала ось тут лінію таку, тому що я якось, не знаю, як я рахувала, бачите, її тут немає, як я рахувала, але я на одну клітинку прорахувалася, і в мене тут виходило відступ не дві клітинки до рамочки, а цілих три, і виглядало це не гармонійно, і тут великий відступ був, і тут. Оцей будиночок я сунула на одну клітинку, коли вишивала, спеціально, щоб відступ був менший, але потім подумала, що, мабуть, потрібно було все-таки вишивати його правильно, як потрібно, тут би був відступ. Але вже нічого не стала розпорювати, перешивати. Трішки ще робота така, знаєте, стягнута, перекошена, тому що ну, нема натяжки гарної. І як воно буде натягнуто, то воно буде більш рівніше, як бачите. І тому вирішила додати тут ось ще таку лінію з цього бісеру та хрестиків. Я думаю, воно ніяк дизайну не псує і нормально виглядає. Так що ось такі мої зміни в дизайні. Як зазвичай, не обійшлося без моїх втручань в дизайн. Ну, що поробиш. Тут я не спеціально, чесно, тут в мене так вийшло. Ось ці всі шовчики нас. Справді, вишивалась не складно, доволі легко. Ще я також тут, що я замінила, ось ця квіточка повинна була не так вишиватися, вона повинна була вишиватися так же само, як і ось ці. Одна рожева бісеринка, три біленьких і назад повертається через рожеву. Але коли я почала роздивлятися обгортку, мені здалося, що там якось не так вишити, тому що дивіться, бачите, тут видно рожева і три біленьких. Тут же іде, як бачите, ось, наприклад, якби ця була навіть рожева, все одно тут зверху йде 4 бісеринки, як бачите. Але я бачу, що воно тут всі біленькі, їх тут 5.
Тому я вирішила вишити так же само, як на обкладинки. Брала всі бісеринки біленькі і поверталася через білу бісеринку. І, як бачите, вийшло навіть гарніше, ніж на обкладинці. Бо на обкладинці така ось кучерява квітка, як і ось ці. Ось такі вони, знаєте, не дуже гарні. А ця в мене якась вийшла, знаєте, така навіть рівненька, гарненька, така як ромашка. І мені дуже подобається, як воно вийшло. Я рада, що я вийшла по такому прикладу, як на обкладинці, а не так, як в інструкції. Тому що в інструкції потрібно було вишивати так, що як і ось ці всі квіточки. І було б воно ось таке кучеряве, як і ось ці. Дуже мені сподобалось вишивати ось ці французькі вузлики. Там цілою пасмою, в 6 ниточок вишивається, а в 2 обвиви. Французький вузлик із жовтенькою ниточкою, така фіолетова ось. А дуже вона гарна, ефектно так виглядає, і мені дуже-дуже сподобались вони. Я і до цього в якихось деяких дизайнах вишивала вже цілою пасмою фрузелочки. Але якось там вони мені не приносили такого задоволення, як в цій роботі. Не знаю, з чим це пов'язано, але мені надзвичайно сподобалось. Я їх вишивала останніми, коли вже вийшло все. І хрестики, і всі шовчики, і бісеринки. І залишилось мені тільки французькі вузлики. І знаєте, така порція насолоди під кінець роботи дуже мені сподобалась. Що ж, ось така краса, така робота. Давайте ще трішечки покажу вам поближче, щоб ви змогли роздивитися покраще дизайн. Я під час відшиву постійно консультувалася з Катюшою з каналу Cross Stitch Magic. Вона вишивала такий дизайн, просила її там сфотографувати свою роботу, ну так, поближче, щоб я могла роздивитися, як вона робила оці шовчики всякі різні, щоб зробити так же само, тому що в інструкції, якщо чесно, дуже все незрозуміло написано. Я то вишивала більше орієнтуючись на обкладинку. І що я помітила, що у нас доволі таки сильно відрізняються дизайни, в плані в якому. У Каті був набір старий ще до перевипуску, який випускався. Там, мабуть, в 90-х роках, бо це сюжет 96-го року, як нам обіцяють на обкладинки. А я вже вишивала набір з перевипуску. І дуже в нас відрізняється колір бісеру. Ось цей блакитний, у Каті такий більш він світленький і більш такий ніжний. Ось цей також в мене такий темний, в неї більш світліший, навіть такий, здається, якогось бірюзового кольору. Ось цей рожевий також більш ніжний в неї. Ну, інші наче такі ж самі кольори. І мені здається, у Катя краще вишиває за мене, бо в неї гарненько ліхо цей бісер, все таке рівненьке, гарненьке, а в мене якесь це косе криве, не знаю, що в мене сталося, коли я вишивала. Але я Каті писала, що як вона так вишивала, так гарно, так рівненько, все, чого ж в мене все таке криве і косе. Ну, добре, вже вийшла, вже як є. Нічого, звичайно, переробляти не буду, та й не знаю, як переробляти, тому що, ну, я чесно старалася вишивати рівненько, гарненько, але ось так воно в мене вийшло. Ну, нічого. Є як є, мені подобається мій результат, і все, завершимо, так сказати, з цим дизайном, вишила його і можу бути спокійна. До речі, цей наборчик мені подарувала моя подружка Настя. Настюш, дуже тобі велике дякую за цей набір. Я його дуже давно хотіла, якраз тоді, коли в Каті побачила, відшився, мені він дуже сподобався, я загорілася цим дизайном і мріяла, що колись також зможу його вишити. І завдяки тобі ця мрія збулася, і в мене тепер є ось така гарна пара до цього мого дизайну. Тож ще раз тобі велике щире дякую. І будемо завершувати з цим дизайном і переходити до моїх наступних робіт. Буду показувати, що я далі вишиваю. Зараз в мене 4 процеси розпочаті, ні, 5, я ж постійно забуваю, що в мене ікона розпочата, але зараз я вирішила її відкласти, хай вона лежить. У мене 4 процеси розпочато, потрібно вишивати, але мені ще хочеться старти якісь, мені хочеться якісь маленькі роботи розпочати. Як ви могли бачити в попередніх моїх відео, я вам знімала про всі мої маленькі роботи, до речі, зараз в верхньому
лівому куточку, лівому, мені здається, лівому, так, вийде посилання на це відео, кому цікаво, можете прийти подивитися. Про всі мої маленькі роботи, ялинкові іграшки, якісь статуетки, магнітики і тому подібне. І коли я знімала це відео, мені так захотілося повишивати щось маленьке, щось невеличке, і тому хочеться розпочати якийсь такий процес. Але в мене були ось ці старти весняні, тому я себе стримувала, але тепер, коли я один завершила, то можна хоча б якусь маленьку, невеличку іграшку все-таки розпочати. Тому я найближчим часом залізу в свій комодик вишивальний і дістану звідтіля щось маленьке і буду його розпочинати. Хочу відволіктися від своїх основних процесів. Буду далі продовжувати вишивати свій голд від Dimensions з синичками та бузком семплер квітковий. Ось цей зараз покажу. А в минулому відео я вам показувала, в мене вишита ось ця частина, і зараз буду продовжувати далі. Тому в наступних кадрах, я думаю, якраз цей семплер ви побачите найшвидше, тому що буду вишивати саме його далі. Тому не перемикайтеся і зустрінемося через секунду. Швиденько так з рук хочу засняти для вас шматочок відео і буду бігти вишивати, бо в мене таке натхнення, хочеться пошвидше вже завершити цей дизайн і мати готову роботу. В минулому відео я вам показувала, в мене було вишито ось ця ділянка вся знизу, і доверху це в мене було ще не вишите. І ось, як бачите, вже в мене такий великий шматочок вишився. Ось ці всі рядочки цієї схеми. І залишився такий невеличкий ось цей шматочок. Але, на мій погляд, найскладніший, тому що і тут багато потрібно ниточку закріпляти, багато одиночних хрестиків, потрібно буде багато закріпок робити, тому не так швидко буде вишиватися. Ну і самий головний елемент цієї схеми – це ось таке сердечко з використанням елементів хардангеру. Я в цьому зовсім не майстер. Вишивала лише один раз хардангеру. І мені дуже лячно розпочинати ось це сердечко, але потрібно. Як бачите, ось такий шматочок я тут уже розпочала ось цього елементу. Це було в мене вчора ввечері, але потім до мене прийшла кицька на руки і сказала: все, досить вишивати, давай тут мене гладь, люби мене і з усіх сторін жамкай. Тому довелося відкласти вишивку і приділяти увагу кицькі, моїй мусявочці. Як я кажу, на неї принцеса всія будинку. Але також потрібно і котикам приділяти увагу, не лише вишивати. Так що ось така краса в мене тут уже вишилась. І зараз я буду продовжувати вишивати. Хочу за сьогодні вишити всі елементи, окрім хардангеру, бо на хардангер потрібно ще набратися сміливості, інструкцію перечитати, може якісь відео подивитися на YouTube. Не знаю, з якої сторони до нього підійти, але все, те, що я зможу, все я вишию, а це залишу трішки на потім. І коли це все вишию, візьмусь за свій голд від Dimensions з синичками та бузком і буду далі його продовжувати. Ну, і в наступних кадрах, звичайно, покажу вам, що в мене виходить і в цьому дизайні, і в тому з бузком. Якщо ось така краса в мене буде, потрішки вишиваю, давайте ще поближче вам покажу, такі кривуваті крестики в мене, звичайно, тут, але це льон, в мене на льонові завжди крестики гірші, ніж на бавовняній основі, але нічого з тим не поробиш. Так що ось така краса, йду вишивати і буду вам потім показувати. Вийшла, сіла в садочок, познімати для вас трішки відео. Тут в мене ось мої вазончики стоять, чорнобривців насіяла. Тут в мене ось хащі з маків і волошок, і отам є кустик такий гарний. Бачите, трояндою цвіте. Потім це все, коли цвіте, я позабираю, порасажу тут якісь інші квіти. Тут в мене також сонях, і ось мій котик прийшов. Так, на ложечка, мій маленький. Так, а тут буду вам показувати
Щоб я не вишивалася, вже йду на завершення, вже пришиваю бісер, з хардангером справилася, все добре. Було дуже легко, просто ніяких складнощів мене не виникло. Звичайно, руки тремтіли, коли потрібно було вирізати ниточки, ось ці віконця. Але тут все дуже просто написано в інструкції, що потрібно відрізати. Зараз ножнички візьму, буду показувати вам ножничками. А там, де ось такими тонкими лініями позначено, тут потрібно буде відрізати ниточки основи. Сподіваюся, вам не будуть заважати сторонні звуки, бо в мене тут і пташки співають, шпаки, мабуть, і трамваї їздять, і собаки гавкають. Ну, що поробиш, коли живеш в приватному секторі, по-іншому ніяк. Так, як я казала, вже пришиваю бісер і буду вам показувати, що в мене тут та як. Так, це мої ниточки, моя парковочка імпровізована. Ось таке серденько, як бачите, в мене вийшло. Все гарно, не знаю, мені сподобалося вишивати і... Повторюю, ще не було ніяких зовсім складнощів. Як бачите, вже почала пришивати ось цей бісер. Так, де він в мене тут в моїй скринці. Ось такий бісер. І дивлюсь його по схемі, там ще дуже багато потрібно пришивати. А я купила лише одну упаковку. Я не знаю, чи вистачить мені її. Щось в мене такі, знаєте, сумніви до того виникають. Підібрала ось такий бісер фіолетовий, як я вам казала, мені тут по схемі потрібно ось такий номер 00151. А я подивилася, приблизно ось такий фіолетовий бісер, але без такого веселкового напилення, просто однотонний. Ну, в мене був в запасах такий, тому буду такий пришивати. Думаю, буде також гарно. Так, пришиваю ось такою ниточкою, ниточка Німон називається, дуже гарно пришивати бісер, мені дуже подобається. І, на жаль, зараз там, де я купала, вже немає, в мене залишилась лише оця бобіночка і ще одна. Тут в мене коні бігають, це про своїх котів, не звертайте уваги. І ще ця біла, а ще й в мене молочного кольору залишилося. Де б його ще таку купити, не знаю. Я б купила ще парочку бобіночок точно. Ну ось, почала, як бачите, бісер пришивати. Пришиваю його в різних напрямках також. Бачите, ну, це і в цю сторону повернути, тут в цю сторону, ну, щоб якось воно симетрично було. Якщо тут, то тут вже пришиваю всі, ну, в один бік. Також ще буде тут ось в серединках цих жовтих квітів жовтий бісерочок пришиватися. Ось цей. Зараз я знайду. Ось цей буде. Ну і, звичайно, фіолетовий. Фіолетовий там лише десь на якихось узорах буде пришиватися знизу. Зверху тут, як я пам'ятаю, його немає. Так що ось така краса. Продовжую вишивати і вже скоро покажу вам фініш. Зараз, мабуть, піду вам познімаю свої кустики з трояндами, також додам шматочок відео, щоб ви змогли подивитися на ту красу. Так воно пахне, такий аромат, просто божественний. І давайте проведу вам невеличку екскурсію по своїм грядкам. Так, ось тут в мене соняхи посаджені, тут ще по краю також якась квіточка низькоросла повинна бути, але щось я там не бачу великих сходів, деякі, як наче щось проклюнулося, але я не знаю, чи то квітка, чи то бур'ян. Так що такі соняхи в мене тут. Далі в мене ось там, оце отут, і отут це дельфініуми, там гавриші, ось там по краю. Як бачите, ось там, це в мене астри йдуть різних кольорів, бордова повинна бути, блакитна і фіолетова. Так, це волошка, оце в мене мірабіліс, так, ось це в мене там гортензія росте біленька, ну вона ще не разу не квітла, не знаю. Це, не сподіваюся, колись там з'являться квіточки, ну це виноград в мене тут. Так, це одна з моїх клумбочок, так, наступна. Це троянди в мене тут ростуть, ось тут, це воно, я побризкала від тлі отрутою, і воно щось листя, бач, ну це потрібно його помити, але звичайно я цим займатися не буду. Але троянда така ось, вона вища в мене, мабуть 2 метри зростом, ось дуже великий такий кущик. А тут знизу також в мене ось це посіяні якісь квіти. Я, на жаль, забула, як вони називаються, я зазвичай залишаю обгортки з назвами, але тут щось десь вона
загубилась. Також троянда, отам у мене це анімони, і отут також, де палички вставлені, також це я недавно висадила. Це тюльпанчики, чекаю, поки вони засохнуть, щоб позривати, там між ними. А там між ними мірабіліс посадила, потім воно виросте. І ось там в мене, як бачите, ось це жоржик буде ще один. Це я також недавно тільки посадила. А так, що в мене тут ще. Ну, тут також в мене соняг, мірабіліс. Ось тут в цих хащах в мене парочку чорнобривців, соняг. Також по краю мірабіліс посаджений. І ось тут, це коли волошки і маки оцвітуть, тут в мене будуть мальви. Ось там от мальвочка є, ось там. І потім будуть такі також високі квіти гарні. Там мальва, ну це оце також якась, як воно жовтеньким цвіте, не знаю, як воно називається. Тут хащі з маків, але воно так гарно цвіте. Зараз вже 6-та година вечір, тому маки на вечір вони трішки вже оцвітають. А зранку вони розпускаються, тут все таке червоне, гарне. І ось такий в мене кустик тут. Троянда чайна, так, також я її побризкала, тут на неї було напала якась зараза, не знаю, як називається. Ну, мені щось продали, якусь отруту, бачите, ось така штука, ось помаранчу. Дівчата, якщо хто знає, як це називається, напишіть, будь ласка. Ну, наче не розповсюджується, лише ось там знизу трошки, бачите, якийсь такий помаранчевий пил. Ну, і тля була, але тля наче поздихало, не знаю. І, звичайно, у нас тут пух. З тополя. Літає весь двір в цьому пухові. От. Ну і такий дуже гарний кустик. Я його обрізала навесні. Всі гілочки пообрізала сухенькі. І тут, як бачите, дуже багато бутончиків. Так воно пахне, дівчата. Я вам не можу передати, який аромат божественний просто. Так, це такий в мене кустик. Далі йдемо. В мене наступна грядка моя. А, так, це в мене тут ось жоржики, ось один, ось там другий, ну це ті, які я висаджувала саме клубнями. Оце в мене з насіння, в минулому році, мабуть, сам висіявся і в мене сам виліз, тому я його також тут посадила. Там в мене трішки астри, там по краю гавриші також посаджені, оце в мене йдуть. Гладіолуси, тут також астрочки, волошка. Ось тут, не знаю, також назву забула, ось тут три квіточки якихось, і тут, де я понатикала, також тут якісь будуть квіти. Я назви позабувала, потрібно, я там десь фотографувала. От, ну, щось виросте. Далі астрочки йдуть, там також гладіолуси. І ось там під забором також. І далі також пішли гладіолуси. Але я їх тільки висадила, так що вони нічого не взійшло у мене. Так що ось така моя ще грядочка. І там далі на городі, але там ще нічого не вилізло, бо я тільки на днях посадила. Також гладіолуси, лілії, якесь ще дві квітки. Зараз в мене. Зараз в мене пам'ять зовсім відшибла. Ось ці лілія також мені Настя дарувала. Вона мені дві дарувала, там була одна, але вона щось померла хороброю смертю, а ось ця все-таки вижила. Ще така невеличка клумбочка, тут йдуть соняхи і мірабіліс, так воно йде попід, як його називають, попід клумбою, можна так сказати, не знаю, як це називається штука. Це він такий прив'явши, бо я тільки його сьогодні пересадила. От також будуть такі великі гарні кустики мірабілісу і високі соняхи. І остання клумба, яку вам покажу, тут в мене гвоздіки посіяні, ось там гладіолуси насаджені, там от мірабіліс, тут також гладіолуси будуть, маки все це піде потім, як відцвіте. Тут дві лілії в мене висаджені, також сподіваюся, що в мене там щось з них виросте. Ось одна, ось інша. От. Тут в мене тут півники вже відцвітають. Це троянда, але вона на шипшину перетворюється. Потрібно буде, мабуть, її викорчовувати. Була вона в минулому році
помаранчева така. Ну, мені здається, оце ще троянда буде, а тут уже воно наш шиповник перетворюється. Ну, хай поцвіте, а потім потрібно, мабуть, буде її викорчувати, викидати. І ось там троянда жовтенька, гарненька буде квітнути. Так, ось тут в мене мої скарби. Тут в мене еустома висаджена. Я дуже сподіваюся, що щось в мене там з нього виросте. Оце сміття, це з вишні насипалися. Я не знаю, як його вбирати, позбирати. Так, він мені не подобається, але не знаю, як по-іншому. Тут в мене якісь квіти посіяні. Ой, не знаю, що це. Якісь маки такі будуть кустові. Не знаю, чи щось там з'їде, чи ні. Тут два кустика. І там також в мене мірабіліс. Ой, які ці кустики м'якенькі, зелененькі, свіженькі. Так, я їх люблю, я їх так опістригала, такі вони гарненькі в мене. От, ростуть. Так що, сподіваюся, щось з цього в мене виросте. Ось така краса. Що ж, як кажуть, не пройшло й 3 роки, а робота в мене вже готова. Ну, звичайно, ні про які 3 роки мови йти не може. А всього лиш вишивали з мене 6 днів цей семплер. Розпочала я його зараз. Піддивлюся свій записничок, щоб не збрехати. 25 травня. А завершила 31-го. Сьогодні має 31-го, вночі я його завершила. І ось зразу спішу зняти, показати вам фрагмент відео. Готов мій семплер ось цей гарненький. Вийшло дуже-дуже гарно. Мені дуже подобається. Давайте поближче роздивимося. Ось така краса повинна в мене була вийти. І насправді вийшло ще гарніше, як на мій погляд. Вийшло не так насичено. В плані, ось дивлюся зараз на кольори на обкладинці, так, на прев'ю. І ось ці ниточки здаються прям такими якимись темними ці кольори. А насправді більш ніжні кольори вийшли, більш такі світліші. Ну, не знаю, як буде на камері передаватися. Але в житті, як я очима дивлюсь на семплер, то ну, надто ніжно, так і гарненько. Ну, давайте ж дивитися, що в мене вийшло тут на тканині. Ось подивіться, яка краса. І як же воно гарно, ніжно. Я не можу на нього намилуватися. Такий він гарний, ніжний, тендітний. Дуже він мені подобається. Я в захваті від цієї роботи і дуже рада, що я її розпочала, не побоялася хардангеру. Насправді, дівчатка, вийшло дуже швидко його вишити. Просто зовсім нема ніяких проблем. Не знаю, мені дуже сподобалось, і мені здається, будуть ще роботи в мене з цією технікою, а це однозначно. Не знаю, коли, чи в найближчому часі, чи буду шукати якийсь дизайн, щоб мені дуже сподобався. Але те, що будуть такі роботи, це точно, це 100%. Тому що не так воно важко і страшно, як я собі уявляла, і виходить така краса неймовірна, просто неможливо передати словами, як воно мені гарно. І зараз я вам поближче піднесу до камери, щоб ви могли роздивитися. Ой, дивіться, поки не сфокусувалася, як металік, бачите, поблискує. Так, давайте дивитися ближче. Ось така краса, і мені дуже-дуже подобається. Ну, оцей верх ви вже бачили, я вам показувала в попередніх фрагментах. І ось далі, нижче, також вже пришитий бісерочок. Дуже я хвилювалася за ось цей бісер, такий молочний петіт, думала, що мені його не вистачить. І насправді залишилось дуже мало. Я до останнього хвилювалася, що мені його вистачить, але, як бачите, на завершенні роботи мені вистачило бісеру, і на тому дякую. Я рада, що я не купувала ось цей бісер по ключу, тому що той, що мене підібрався, мені дуже подобається. Він дуже гарно поєднується з цими фіолетовими кольорами, і його небагато потрібно, і купувати цілу упаковку заради ось декількох рядочків. Ось тут два рядочки цим бісером вишиваються, і ось декілька бісериночок ось цих
узорах. І все, більше він не використовується. Тому, знаєте, купувати цілу упаковку було б якось недоцільно. Тому я рада, що я підібрала своїх запасів. І тим паче він так ось гарно співпадає з кольорами і поєднується. Так, покажу вам зараз по матеріалам трішки, що у мене тут. Ось цей бістер, як бачите. Дуже тут небагато його залишилось, і більшість з нього, це, знаєте, якийсь такий дуже-дуже тоненький, ну, не формат якийсь, там вже я вибирала. Як казала моя бабуся, переберки, тобто там таке щось, не дуже гарне. Так, ось цей бісер, який я використовувала, це не по ключу, там, як я вам казала, 00151, де я ось взяла такий бісер. І ось цей. Якщо чесно, цей бісер мені на роботі не дуже подобається. Якщо в пачечці він ще якось на жовтий походить. Зараз я вам ближче роботу піднесу, побачите, що на роботі, як дивитися на нього, він такий якийсь блідий і, не знаю, не дуже гарний. Мені здається, туди може було б щось більш таке яскраве жовтого кольору підібрати. Ну, але вже який є, такий є. Ось бачите, в серединках він пришивається оцих квіточок жовтеньких. Такий якийсь блідий він, непоказний. І, ну, не знаю, мені здається, сюди було б гарніше якісь більш яскраві серединки взяти. Але вже який є, такий є, вже пришила, хай буде. Вже нічого я, звичайно, міняти не буду. По матеріалам, звичайно, всіх ниточок мульне в мене залишилось. Їх тут не так багато використовується. Ось ці ниточки також дуже мало де використовуються. Ось ця ниточка, вона використовувалась лише ось цьому сердечку. Бачите, в віконцях таке, як плетіння. І це він більше ніде не використовувався, цей колір. Ось я відмотала одну ниточку, відрізала її ціла, і моточок в мене залишився. Так, ну ось цей восьмий номер, звичайно, набагато більше використовувався. Та й до цього я вже ним вишивала, тому така, бачите, менш пухліший моточок. Дванадцятка також багато де тут використовувалася. Крійнік, ну, не так він багато використовувався, тут, як бачите, лише ось тут всерединці цього елементу, ось пару хрестиків на цих лініях, і ось тут в серединках оцих хрестиків в сердечку, потім поближче вам піднесу ще. Ось щодо цього номера, я дуже сумніваюся, можна щось вигадати інше. Або може ниточкою муліне зробити такі переплетення, або може просто і вас якісь інші нитки, там, знаєте, крючком вив'язали, у вас щось подібне є. Ну, не знаю, просто, знаєте, заради ось такого клаптика нитки купувати цілий моток. А якби я знала, так, то я, мабуть, не купувала б цей моточок, а щось би інше вигадала. Ну, а вже купила, то вже є. І хай буде. Може, колись десь також щось десь заміню, або, може, десь в ключі зустрінеться. Хоча, звичайно, я сумніваюся, що саме ось цей номер десь мені зустрінеться, але, може, десь на заміну піде. Бо я ще хочу вишивати щось подібне, і я думаю, в таких дизайнах, де використовується хардангер, обов'язково ниточки перлє знадобляться. Тому хай будуть, і буду ще щось шукати в такому плані і вишивати. До речі, тут ззаді в мене на оборотній стороні є ще якісь дизайни. Мені, знаєте, тут таке не дуже якісні фото, там щось роздивитися не так то й просто, але якщо так в цілому дивитися, то мені здається, всі подобаються. Ну, за винятком, може, ось цього, тому що, ну, тут якось воно, просто якісь лінії вишиваються, шовчики, якось так в цілому, як дивиться, не дуже то воно й гарно. А ось такі дизайни мені дуже подобаються, я б ще щось таке вишила. Ось мені здається дуже гарний дизайн, якийсь такий, хоча тут щось і про любов написано, але мені чомусь він здається якимось різдвяним. Не знаю чим, ну, мабуть, тому що червоно-зелена гама якась, там, знаєте, такі різдвяні кольори. Ну, і це мені якось не дуже подобається, щось там таке незрозуміле. Ну, отут щось таке квіткове, гарненьке, таке б я також, мабуть, вийшла. Потрібно пошукати такі схеми, може десь купити собі ще парочку і
повишивати. Я Каті з каналу Красивий Майчик. Привіт тобі, Катюш. Писала на днях, що дуже боюсь чомусь вишивати такі сюжети, не тому, що вони якісь складні, чи я там щось не зможу вишивати, тому що я боюсь, що мені настільки сподобається, що я потім не захочу вишивати якісь такі прості дизайни, звичайні, да, які там просто хрестиком, напівхрестиком вишиваються, наприклад, ті ж самі сюжети від Dimensions чи інших виробників. І буду хотіти вишивати лише ось таке щось цікавеньке, де різні матеріали використовуються, різні шовчики. Ну, Катя мене трішки заспокоїла, сказала, що підряд вишивати ось такі дизайни, там, чи ось цього виробника, чи Jasnen, чи ще якісь там ось такі Victoria Sampler, так? Що воно набридає постійно вишивати такі дизайни підряд, тому що там потрібно і інструкцію постійно вичитувати, і вчитися якісь нові шовчики робити. Тому краще якось чергувати процеси. Щось таке цікавеньке, потім щось більш звичайного, нам звичного. І тоді так от вишивається набагато цікавіше. Тому я якось трішки заспокоїлась і думаю, що буду подивлятися в цю сторону таких дизайнів, але, звичайно, і про звичайний хрестик забувати не буду. Я зараз хочу піти сфотографувати цю роботу. Тут зараз вам так затемнює камера. Насправді, такий же ніжний дизайн. І піду сфотографую, і якщо на мене склероз не нападе, то я, звичайно, додам фото зараз на відео, щоб ви могли роздивитися ще й при більш гарному освітленні цю роботу і змогли подивитися на гарні кадри. Бачите, трішки бісерочок блищить. І крійник трішки переливається. Ой, дуже гарна робота. Я дуже-дуже задоволена, що я її вишила. І знову хочу подякувати Настюші за цей дизайн. Це також був подарунок від неї на Новий рік. Вона мені подарувала Мілхіл, який я показувала на початку відео, то на 8 березня подарунок був, а це на Новий рік. І я дуже-дуже щаслива, що все-таки хоч потрошку, але вишиваю подарунки. Не просто складую їх до свого комодика, а й вони в мене вишиваються, і мене це надзвичайно радує. Тому, Настюш, дякую тобі ще раз за такі гарні подарунки. Я просто в захваті. Що ж, це, я думаю, все, що я хотіла розказати вам по цьому дизайну. Більш нічого я тут і не згадаю. Та, і дуже простий дизайн. Дуже-дуже воно все легко вишивалось, ніяких складнощів, тому тут навіть розказувати нема чого. Просто показала вам таку гарнюню роботу і сподіваюся, вам також сподобалось. Що ж, буду завершувати я це відео, чекаю від вас, як завжди, коментарі щодо моїх робіт. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви залишите свій відгук, я з задоволенням з вами поспілкуюся. До речі, хто не підписаний на мій інстаграм, також підписуйтесь, я там завжди виставляю, на мій погляд, гарні фотографії, ось нік мого інстаграму, хто ще не знає, і також є посилання під відео, саме перше там буде. Посилання на мій інстаграм, так що підписуйтесь, буду вам також дуже рада. А на цьому бажаю вам всього найкращого, мирного неба і будьте в безпеці, бережіть себе, своїх рідних і все буде Україна. Па-па! Хто з Лакицька, а? Злий. Боже, я не можу. Саме зла котя. Ти смішний.